Мої вітання! Сьогодні, 21 жовтня, рівно 70 років тому, радянська влада провела наймасовіше виселення жителів Західної України. За один день без житла залишили близько 76 тисяч українців. Їх відправили на схід Росії. Виселення провели всього за один день. Як проходила операція, що отримала назву «Захід» та які її наслідки? Про це поговоримо сьогодні із кандидатом історичних наук Андрієм Жив'юком та істориком Ігорем Марчуком. Мої вітання, панове. Вітаю. Отже, давайте взагалі з'ясуємо для початку депортації як інструмент боротьби з чим і взагалі в історії тоталітарного режиму, стосунків тоталітарного режиму з українцями, як виникли депортації як інструмент боротьби з проявами, напевно, національного підпілля. От звідки можна виводити історію? Давайте ви, напевно, пане Андрію, так. Я би, можливо, все-таки вживав термін не депортація, а вислання, так як вислання, в документах є, тому що, якщо так коротко, депортація – це за межі держави. Так? От. Тоді був Совєтський Союз, був він як держава і мав свої кордони, і в даному випадку не за межі України, так, відправлялися ці люди, але не за межі тодішньої держави, громадянами якої вони були. Тому я б вживав би все-таки термін вислання. Хоча вживається і депортація, це таке питання дискусійне. Дійсно, цей метод боротьби проти не тільки учасників там якогось протестного руху, так, тобто національно-визвольного, іншого якогось руху, проти тодішньої влади, більшовицької влади, радянської влади, використовувала ця влада, а й проти всіх, навіть не інакомислячих, навіть не інакодумців, які налаштовані були проти цієї влади, а проти цілих верств населення, які знімалися, як казали тодішні лідери більшовицької партії і держави, слоями будемо знімати, Сталінка, знімати людей, знімалися цілими верствами, оскільки більшовицька влада, вона бачила потенційну небезпеку з боку цих верств для себе. Там, наприклад, ті саме козацтво там десь на півдні, чи ті самі селяни, міцні селяни, яких назвала радянська влада куркулями, так, вже от і в Україні безпосередньо, і в інших регіонах. От, цей метод почав використовуватися практично з самого початку існування радянської влади. Тобто, я така думка, ніби поширена думка ж про те, що це десь там з 30-х років, можливо, да? Вже в 40-х роках. Ні, тільки от радянська влада почала існувати, оцей метод боротьби, він метод зачистки території від небажаного елементу, він використовувався радянською владою. Скажіть, будь ласка, а що стосується от цих напередодні зачисток, так використовують у документах співробітники МДБ, то операція «Вісла», наприклад, у Польщі, яка відбулася за півроку до того, і так само переселення кримських татар. Тут яка була ціль, який був смисл цих спецоперацій? Проводили, ви знаєте, вислання кримських татар тут в Радянському Союзі. Операція «Вісла» вона була вже ніби за межами Радянського Союзу, але з безпосередньою участю теж радянської сторони. Вона не обійшлася без неї, під її керівництвом відповідних структур радянських і за участі відповідних теж підрозділів радянських вона відбувалась. Але на території Польщі, яка на той час теж вже була комуністичною, тобто перейнятий був досвід, перенесений на польський ґрунт. Але про операцію «Вісла» треба говорити окремо. Просто що, коли ми говоримо сьогодні про Захід, то вислання кримських татар, операція «Вісла» і операція «Захід», вони десь в часі синхронізовані, вони відбувалися приблизно в один і той же період, 44-46-47 роки. То мета була та сама, тобто звільнити територію від якогось небажаного елементу. Там це були кримські татари в Криму. В Польщі це було українське населення, так, на сході Польщі,
яке також підтримало українську повстанську армію, і відповідно для того, щоб побороти українську повстанську армію, треба було ліквідувати от цю базу для її діяльності. Аналогічно і тут, на території західних областей України. Пане Ігоре, до вас буде запитання. Що відомо про перші ініціативи і що відомо вже конкретніше, от що стосується самої операції «Захід», коли виникла думка і хто, можливо, ініціював, і ну, як це все відбувалося, сам процес підготовки? Ну, взагалі, якщо брати саме той період, про який ми говоримо, то процес виселення, він тривав ще з 44-го року, тобто постійно родини активних учасників українського визвольного руху, їх в певній кількості вивезли в 44-му році, в 45-му році, в 46-му. Є відповідно цифри за ці роки, але 47-й рік боротьба триває, тобто якби в Москві там не приймалися там рішення на найвищому рівні, чи там в Києві, там ми знаємо ці візити Хрущова в 45-му році по обласних центрах Західної України. Тобто, попри те, що партія вказувала, а радянські карально-репресивні органи обіцяли за якийсь період знищити український визвольний рух, цього не відбувалося. І відповідно на найвищому рівні, особливо це і карально-репресивні органи вже Радянського Союзу, вони зрозуміли, що потрібно провести якусь таку масштабну, показову, блискавичну операцію, вирвати ці сім'ї з свого середовища, якби як покарання, і депортувати їх, і таким чином і підірвати базу, і підірвати моральний дух підпілля. В принципі, ця ідея виникає вже в кінці травня 1947 року. Очевидно, ще цей момент був пов'язаний з чим? На початку 47-го року відбувається передача основних, якби, завдань, ключових по боротьбі з ОУН та УПА від тоді вже на той час МВС, і передаються ці функції МДБ, тобто Міністерству держбезпеки. І відповідно на низах теж відбувається ця передача, тобто і відбувається передача також внутрішніх військ. Вони тепер уже не внутрішні війська там НКВС, вони раніше були, а тепер вони стали підпорядковані вже Міністерству держбезпеки. І саме тоді визріває в травні оця ідея на найвищому рівні, там, наскільки я пам'ятаю, це і міністр держбезпеки Савченко, генерал-лейтенант, він її активно лобіював і підтримував, і від МДБ СРСР Гольцов, саме вони в цю ідею подали, Абакумов її схвалив, і відповідно процес почався. Скажіть, будь ласка, чи не здається вам, ну ми ж знаємо, що в принципі боротьба з українським підпіллям, вона почалася одразу після того, як радянсько-німецький фронт пройшов територію Західної України, і в принципі одразу і почалася ця боротьба, ну, радянського тоталітарного режиму, військ НКВС, от, як ви кажете, внутрішніх військ із українським підпіллям. Так от, чи не здається вам, що через три роки такий хід і така думка, і така ідея про проведення виселення – це є ознака того, що режим не міг впоратись з цими українським підпіллям? Адже ми знаємо про те, що починаючи з 1945 року постійно йшли накази про те, що ледь не вчора ви мусите, ви маєте їх перемогти, ви маєте заглушити це українське підпілля. Виходить, що у них не бракувало сил, виходить, що не міг цей монстр, ну, має на увазі декілька мільйонну державу, впоратися з тими партизанами, які тут ну, займали місцину і займали територію. Не думали от з такої позиції? Ну, світова практика доводить, що досить потужні імперії, якщо вони мають певну проблемну територію, де існує там національно-визвольний, там певний партизанський рух, знищити його не так просто. Особливо, якщо є серйозна підтримка місцевого населення. Місцевого населення. Тому що якщо цей рух, він закинутий десь зовні, штучно, то, звичайно, з ним боротися легше. А якщо місцеве населення є, власне, тим
тою підтримуючою силою, от, власне, тоді це дуже проблемно. Навіть маючи десятки тисяч військових там і так далі. Тобто тоді мова йде вже про те, що цю територію, очевидно, треба абсолютно зачистити від населення і боротьба припиниться. Як відбувалася підготовка? Можливо, ви, пане Андрію, скажете, і в які строки проходила ця підготовка? І, в принципі, є така інформація, що вона взагалі, ця операція планувалася як військова операція. Знову ж таки, питання, про що це свідчить? Проти цивільних людей організували військову операцію. Ну, дійсно, військова операція унікальна була. От ми згадували операцію «Вісла», чи там вислання кримських татар, за масштабами, які порівнянні із операцією «Захід». Але річ у тому, що вислання кримських татар – це 3 дні, фаза основна активна 18-20 травня 1944 року. Якщо брати операцію «Вісла», вона взагалі розтягнулася на кілька місяців, так? Це десь місяців 3, основна фаза там ще далі тривала аж до осені 1947 року. А тут один день. Тут один день, розумієте? То якщо брати кількість висланих за один день, знятих, вони використовували такий термін «снятих сімей і членів їхніх за один день, то навіть оці, які я назвав операції, вони не можуть бути порівняні. Тобто поділити на кілька днів, скільки тривали ті операції, то за один день не виходить 76 чи 77 тисяч, бо є різні дані, скільки було в різних документах вже опісля проведення цієї операції зафіксовані. Ну десь так, 76-77 тисяч людей. Тобто це був такий масштаб, що без планування і проведення цієї акції як військової, її просто здійснити було неможливо. Ну, а про те, коли почалась, Ігор вже сказав, тобто це з весни почалось, задум сам операції і планування, і потім партія, до речі, схвалила це. В серпні місяці, по-моєму, було прийнято відповідне рішення Політбюро про проведення цієї операції. Тобто без схвалення партії це теж не могло відбутися, це треба не забувати, бо ми так органи МГБ тільки бачимо. Компартія до цього була безпосередньо причетна, і, до речі, серед виконавців цієї операції, крім оперативного складу військ, оперативного складу органів МГБ і органів МВД, а також бійців внутрішніх військ тоді вже МГБ, були також і радянські, і партійні працівники, весь актив залучений по тих областях, по тих районах, по тих населених пунктах, де це проводилося. Ну, а також от ті місцеве навіть населення, яке актив з місцевого населення, яке десь там перебувало у тих винищувальних батальйонах, винищувальних групах, вони також були задіяні в проведенні цієї акції. Але разом з тим говориться і робиться акцент на суворій секретності цієї організації. Суворій секретності, так, і дуже чіткому військовому плануванні, може Ігор більше скаже, там от 81-ша дивізія внутрішніх військ НКВД, там цілий був план розписаний, ну, дуже докладно, як це мало бути. Да, от. Так, цікаво. Будь ласка. Ну, теоретично цю операцію дуже документально, дуже серйозно пропрацювали. Тобто, не ставлячи до відома, наприклад, там середню командну ланку і так далі, залучали певну кількість офіцерів, які чітко спланували, де яка частина має бути. Це було прораховано на рівні там використання автомобільного гужового транспорту, схеми радіо і телефонічного зв'язку, місця, де можливі напади українських повстанців, там мали виставлятися заслони. Це все було сплановано попередньо. Ешелони, певна кількість вагонів, на яких станціях, де вони мають стояти. Навіть були сплановані місця, де куди мали спочатку звозити виселених і далі транспортувати. Всі маршрути чітко військовослужбовців поділили на спеціальні команди. До них прикріплювали відповідно оперативних співробітників, прикріплювали там партактив і так далі. І там була вказівка, що один солдат припадає на одну сім'ю. На одного офіцера МДБ ставиться завдання зняти з місця проживання в середньому 4-5 сімей. Тобто там залучені були дійсно дуже великі сили. І додатково з території Росії перекидалися інші підрозділи тимчасово. Вони вже на територію західних областей, в тому числі Рівненської, вже прибули в вересні. Залучалися також тисячі співробітників із Росії,
радянських карально-репресивних органів і з інших союзних республік. Тому що, наприклад, от читаючи доповідні з районів, я зустрічав інформацію, що, наприклад, в колишньому Острожецькому районі активно працювала група співробітників з Грузії, співробітників МДБ. На території Корецького району, конкретно з Росії, ціла група співробітників. І там задіювалася дуже велика кількість оперативного складу і, звичайно, режим надзвичайної таємності. Тобто сама інформація, вона почала практично надходити до виконавців буквально напередодні проведення операції. Ну і особливо, напевно, що стосується партійних органів, так, з якими у спецслужб завжди було таке протистояння, скажімо так. Утріння, скажімо так. Пане Андрію, скажіть, от ми говоримо про це вже, хто конкретно підлягав виселенню, за якими ознаками підбирали кандидатів на виселення? Ну, я хотів би ремарочку таку невелику зробити, щоб це почули наші глядачі, слухачі. Ми готуємо 7-му книгу «Реабілітовані історії. Рівненська область». Вона вийде, я сподіваюся, десь до кінця року вже вона буде доступна. І ми там цілий блок матеріалів, от, зокрема, і Ігор Володимирович готував ці матеріали. Цілий блок матеріалів будемо даємо про операцію «Захід», документальних матеріалів. Тобто можна буде докладніше, глибше познайомитися з тим, як вона в цілому планувалася і проводилася, і, зокрема, як вона здійснювалася тут на території Рівненської області. І не тільки, як саме вислання здійснювалося, а й подальша доля цих людей. Тобто, що з ними відбувалось потім. Там уже, на тій території, в тих місцях, куди вони потрапили, і яка їхня була доля. Ну, а щодо вашого питання про... хто був кандидатами хто, на вислання? Хто був кандидатами на вислання, то це теж було на етапі планування операції чітко обумовлено. Тобто це були сім'ї тих людей, які або... були засуджені на той час, тобто в 1947 рік, жовтень місяць, засуджені за антирадянську діяльність. Чи за надуманим приводом, чи реально вони боролися проти радянської влади, це вже не мало значення, факт засудження мав значення. Чи вони загинули, перебуваючи в українському підпіллі, от, чи в лавах Української повстанської армії, або в лавах підпілля українського. Чи вони продовжували перебувати тись там підпіллі і таким чином, значить, і, мали нести відповідальність за них члени їхніх сімей. Тобто такі три основні категорії. На заводилась оперативна така відповідна справа на кожну сім'ю таку і приймалось рішення. Тобто десь отак от влітку 1947-го, кінці літа, всередині, кінці літа 47-го, на початку осені 47-го року, по кожній такій сім'ї висновок готувався управлінням МГБ в Рівненській області. Він затверджувався там на рівні Києва, цей висновок, про вислання цієї сім'ї. Тобто таке первинне рішення було прийнято. Вже потім їх в дорозі дещо, вже після того, як вони прибули на місце вислання, наздоганяли постанови особового совіщання, які ну, ніби юридично закріплювали сам факт вислання. Але первинне було от це рішення ОМГБ. От. І от таким чином формувався вік, цей... Вік, стать, значення не мав. Абсолютно. Абсолютно не мали значення. Зняттю підлягали всі члени сім'ї. Тобто з виконавців питали, суворо питали, і були вони попереджені, що якщо не будуть зняти якісь члени, якщо з їхньої вини хтось втече, заховається, зникне, вони будуть відповідати за це. Тобто підлягали зняттю всі члени сім'ї, чи то незалежно, чи вони неповнолітні були, чи вони були вже досить похилого віку. От. І в цьому контексті дуже цікаво виглядає склад от цих людей, які були вислані. Так? От я назву ці цифри. Ну, от якщо брати та первинна цифра, яка була обнародована міністром внутрішніх справ Кругловим в кінці 47-го року, 76 192 особи, то з них чоловіків було 18 866. Це всіх чоловіків, мається на увазі від 18 років, повнолітнє, хто досягнув, і до глибокої старості. 35 152 жінки і 22 174 дитини.
Тобто чоловіків це 24,75%, ну 25%. Але це з стариками, старшими людьми разом, включно. А 75% це були жінки і діти. І діти. Так. От тут дуже хотілося б з вами поговорити, ну, але я не знаю, чи зараз, чи потім, бо ми ж знаємо, що вони були відправлені для... Ну, не вони, не жінки, я маю на увазі, а взагалі всі переселенці були відкомандировані для робіт на вугільній промисловості на схід Радянського Союзу. От, і тут в мене дуже виникає цікаво. Комбінат Кузбасвугілля, комбінат Челябінськвугілля, комбінат Молотовугілля, жінки мались на увазі вугілля, комбінат Сибвугілля, вугільний сектор Красноярського краю, ну і так далі. Ну, тобто жінки малися на увазі також, мали би працювати на копальнях. От. На рівні з чоловіками все ті ж самі, ніяких преференцій не було. Гаразд, давайте поговоримо про саме сам 20, день 21 жовтня, де, коли почалися перші акції виселення. До кого, скажімо так, м'яко кажучи, постукали першими у двері? Ну, знаєте, ще так згадується ота класична пісня 22 іюня ровно. 4 часа. Тут так само в 4-й годині ну, ранку, чи там вже під ранок, доповідали ці всі офіцери МДБ, які відповідали, що війська вже на місцях, транспорт готовий, всі вже отримали вказівки, всі вже знають, хто конкретно в яке село йде, за ким яка сім'я закріплена. І сама операція почалася о 6-й годині ранку. Тривалість її була різною в різних місцевостях. Це було пов'язано з тим, що, звичайно, були села там, чи десь більш віддалені, чи хутори. Не одразу вдавалося привезти цих людей. І ну, основна маса взагалі була виселена, ну, зібрана і забрана з сіл практично до обіду. Це основна маса. Хоча там і далі ще тривали практично до 10-ї години вечора, транспортування там людей і так далі. Але практично ну, це не повна доба, тобто ми маємо з 6-ї години ранку там, до 10-ї години вечора. Всі в основному намічені по списку сім'ї були забрані з сіл і вивезені вже на станції, де їх мали завантажити у вагони. До речі, я хотів ще таку теж відмітити річ, що взагалі планувалося виселити 6 тисяч сімей. Це ви про Рівненську область? Про Рівненську область, 6 тисяч сімей. А потім цей план знизили в зв'язку з тим, що там не вистачало трохи там військ, сил, то план зменшили до 3800 сімей. Тобто число виселених мало бути ще більшим, ну, можливо, навіть і удвічі. А загалом цифра документальна, вона є, це 11563 особи. З Рівненської області. З Рівненської області. Угу. За практично неповну добу. Чи зіштовхнулись співробітники, виконавці цієї акції з якимись незапланованими труднощами? І, ну, давайте спочатку про це, пане Андрію. Наскільки відомо, дощ, так, сніг, десь буде буря навіть дату, була. По-моєму, не назвали. 21 жовтня 1947 року. От я навіть висловлював таке припущення вже, що ну, яким чином дата могла бути пов'язана із тим наказом Шухевича. Ну це так, як думка в голос Шухевича, який з'явився теж в 47-му році, відповідно до якого, як дата заснування УПА було визначено 14 жовтня. І вперше, власне, святкувалося підпіллям українським вояками УПА. Це свято в 47-му році, як дата заснування УПА. Ну і от відповідь з радянського боку, так? Mm-hmm. Через тиждень, 21 жовтня, оця операція «Захід». Ну ясно, що плануватися вона почала раніше, ну, але так, як і з операцією «Вісла». Планувалася вона раніше, але замах на Кароля Свірчевського був використаний як привід вже для проведення самої акції, початку самої акції. От, тому труднощі, незаплановані. Да, за незаплановані труднощі. Секретність операції, її така дуже оперативність її проведення, так?
вона і на той час вже певне знекровлення українського руху опору, воно створило таку ситуацію, що якихось сутичок, більших сутичок між українським підпіллям і, власне, тими, хто проводив цю операцію, не зафіксовано. Були поодиночні якісь такі сутички, але якихось масштабніших боїв не було. Вони дуже цього, до речі, боялися, радянська сторона, яка проводила цю акцію. Але був протест з боку населення, причому масовий протест. От навіть отут в околицях Рівного він зафіксований. В тому ж Корнені, здається, там селяни взагалі оточили машини, які вже з цими висланцями мали виїжджати, транспорт, який мав виїжджати із села, і не пускали його. Аж до того часу, поки не застосували зброю, тобто почали стріляти, ну, не по людях, правда, спочатку поверх голів, там вище, от, але тільки після застосування зброї люди почали розходитися, розступитися, розступилися і випустили цей транспорт. Ховали в багатьох випадках тих односельчани, переховували тих, хто підлягав висланню, особливо дітей. Це було явище масове. От по тому ж новому дворі є інформація, що десь там, поки сім'ю виселяли, то хтось із членів родини десь там з другого боку, через вікно, з другого поверху викинув дитину, а там сусіди зловили на руки, її швиденько заховали, і ця дитина не була вислана. Тобто це досить поширене було явище втечі або переховування. Ну і потім течі безпосередньо самі вже під час етапування, так би мовити, як до пунктів збору, тобто залізничних станцій, так і вже під час руху вже туди на схід із цих ешелонів, які конвоювали. Теж зафіксовано, ну їх, ну десятки зафіксовано таких інцидентів. Були і випадки смертельні, і були поранені, стріляли на враження, охорона і так далі. Куди потрапили переселенці? Ви вже частково згадували про підприємство, де вони мали працювати. Що це були за спецпоселення? Тому що складається таке враження, що це наче була в'язниця. От, ну, так це чи не так? Взагалі, що означають такі спецпоселення, мається на увазі, вже там, в Росії, куди вони потрапляли? Ну, визначені були наперед ці місця, куди вони мали прибути. І вони, ці спецпоселенці, які прибували вже на це визначене місце, вони потрапляли, ну, в повну владу, так сказати, розпоряджалися їхнім життям і повну владу над ними мали місцеві спецкомендатури МГБ. Тобто, ну, це була та верховна влада над ними, яка здійснювала постійний нагляд, яка їх там постійно перевіряла їхню присутність, тобто постійно, регулярно треба було з'являтися в спецкомендатуру, відмічатися. Ну, а де їх розташовували? Ну, це по-різному було, в різних місцях по-різному. В основному якісь такі приміщення барачного типу, які або були на місцях там, або їх, ну, десь там спорудили до прибуття цього спецконтингенту. Хоча такі випадки нечасті були, спорудження спеціально під прибуття. Їх же ж намагалися долучити до тих об'єктів, де вже використовувалася наймана, перепрошую, примусова підневільна робоча сила в'язнів. От той же самий Кизил, так? Це Молотовська область, коли от прибуло там і шахти, і інші підприємства лісорозробки, куди прибула значна частина переселенців з Рівненської області, і були поселені там от Олександровський район, сам Олександровський, поселок Луньовка, інші пункти, які там населенники знаходилися. Це ж він обжитий вже давно був в'язнями, які там були в місцевих таборах і табірних лагерних відділеннях, які навколо Кизила були розкидані. І їх туди підселяли. Ну, єдине, що, ну, вони не були постійно під охороною, так от, постійно. Але в межах тільки того населеного пункту вони могли рухатися. Залишити той населений пункт треба було дозвіл спецкомендатури. Якщо вони їхали, наприклад, з тої ж Луньовки їхали в Кизил, і без дозволу спецкомендатури їх чекало покарання. Тобто можна зробити такий висновок, що це мирне населення до 21 жовтня 1947 року, яке проживало тут на заході України, фактично через три дні опинилося в умовному ув'язненні. Отак, не скажімо. Через три дні, пам'ятаєте. Ну, нехай там... Місяць. Ну, місяць. Вони так їхали довго. Десь їхали приблизно місяць, десь так, плюс-мінус, і це пізня осінь, початок зими. В Росії це вже зима справжня.
Це жахливий шлях вони пройшли у цих товарняках, це от ці товарняки вони ж везли. Там це є спогади тих, хто пройшов цей хресний шлях, скільки померли їх по дорозі. Це жахливі речі. Ну, в документах, до речі, про померлих мені не траплялося. От, можливо, ви, я думаю, вони, напевно, не хотіли звітувати про це? Вони фіксували. От, наприклад, це, правда, було не в 47-му році, а це було трошки пізніше, тому що весненські акції продовжувалися, просто наймасштабніше було 21 жовтня 47-го року. То мати останнього провідника обласного тут, в Рівненській області, Маївського, який загинув у 55-му році, його мати була вислана, Юлія, і вона померла в дорозі. Ми давали в попередньому томі книги «Реабілітовані історії», ми давали цей документ на одній зі станцій. Під час руху вона померла, її там десь похоронили, невідомо точно де. Ну, це просто для прикладу я вам наводжу. Я зрозумів. А таких випадків було багато. Ну, але смисл залишається смислом. Були вільні, через місяць, коли потрапили туди, потрапили у таке умовне, скажімо так, ув'язнення, згідно ваших слів. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а що відбувалося з майном і чи взагалі було якось якісь узгодження, якийсь документ, який би регулював використання власності, земель та майна переселенців, які тут залишилось? Ну, звичайно. 26 тисяч сімей, 26 тисяч господарств, як мінімум, на всю Західну Україну. Так, якщо... Радянські партійні органи, які були господарниками, вони це майно одразу на облік. Тобто вони прийняли відповідні теж постанови. Відповідні рішення були прийняті, це було покладено в основному на радянський партійний актив. І все майно, яке залишилося, тому що людям практично нічого не дозволяли собою брати. Ну, якусь там одежину, хтось там якісь харчі там може трошки схопив і все. Всіх пакували чи на машину, чи на віз. Все майно залишилося, тобто це рухоме, нерухоме, там інвентар, худоба, якісь там продукти харчування. І відповідно в документах, до речі, вони, звичайно, очевидно, містять тільки десяту частину тої інформації. Видно, що грабували хто як і тільки міг, тому що вже такі кричущі випадки. Мародерство, так. Тому що забирали і десь худобу різали таємно, і зерно там собі забирали, якісь цінні речі, там меблі, які залишалися. Ну, все воно, звичайно, це майно було конфісковане на користь держави, і, відповідно, десь тоді воно вже потрапляло, формувалися вже, це ж колгоспна система формувалася, десь воно вже частково потім передавалося, залучалося там до колгоспів, чи там передавалося ще якимось там, можливо, організаціям там, чи якимось там приватним особам. Але все майно було обліковане і забране. В розпорядження партактиву, партійців. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, яка була потім реакція місцевого населення? От як ви гадаєте, деякі документи свідчать про те, що було різке збільшення бажаючих вступити до колгоспів. Чи можемо ми зараз, чи це знову ж таки суб'єктивне враження від прочитання, ясна річ, радянської документації? Чи можемо ми сказати, на вашу думку, що після цієї операції зниження, можливо, такого... духу серед українських, серед національно свідомих українців Західної України. Власне, того й добивалась влада, вона хотіла зламати спротив, проводячи таку масштабну акцію. Але як ми знаємо, що спротив цей тривав ще до середини 50-х років. Тобто, по великому рахунку, добитися мети їм, я маю на увазі активна фаза спротиву, збройний спротив, а те, що налаштування населення, значної частини населення проти радянської влади, особливо в західних областях України, нікуди не зникло навіть після середини 50-х років, то це теж, я думаю, доводити особливо не треба. Ну, це поодинокі випадки, якщо говорити. Але ми ж знаємо про те, що все ж таки на кінець 40-х років президія УГВР прийняла рішення про розпуск
УПА, що фактично... Ні, ну залишалося підпілля ще. Підпілля залишалось, але як збройна одиниця, все рівно вже, ну, було зрозуміло, що боротися вже було, ну, не було кому. І... То я просто веду до того, чи добилися влада, на вашу думку, чи не добилися того результату бажаного, який вони хотіли. Я погоджуюсь з тим, що для влади це мало стати певним прологом до колективізації західноукраїнського регіону, але знову ж таки, це осінь, жовтень 47-го року, коли масова колективізація відбулася в західних областях УРСР. Наступ? В 1950 році. Ага. Тобто через 2,5, а то й 3 роки тільки. Тобто ніякого миттєвого ефекту це не дало. Угу. Знаєте, от мені здається, що значна частина населення, так судячи із тих потім матеріалів МГБ-ських, які відслідковували реакцію і так далі, воно... Ну, застрашене було так, але з другого боку воно озлобилося ще більше проти влади, яка чинила отаким чином. Одна справа, коли влада боролася і знищувала повстанців, або тих, хто причетний був до підпілля, там, мав в руках зброю, або співпрацював і так далі. А друге діло, коли вона таким чином карала і знищувала жінок, дітей, стариків. Яку це реакцію в нормальних людей може викликати? Тільки реакцію відторгнення. Тому влада досягла, як на мене, певною мірою досягла зворотнього ефекту. І, зрештою, ті люди, які були вислані, вони ж теж, ну, по-перше, намагалися десь повернутися назад постійно, від втеч, починаючи до апеляції до влади, що їх незаконно вислали. І вони теж культивували оцей дух спротиву, так, проти влади. І це можна прослідкувати в багатьох проявах якихось, в тому числі, в фольклорі. От я хотів би, щоб сьогодні це прозвучало. Наприклад, Ігор говорив про там одну якусь пісню, а я хотів би зацитувати рядки з іншої пісні. Це поселенці з Рафалівського району, які були вислані в Хабаровський край на Найський район. Оце їхня власне авторська пісня, зафіксована інформаторами МГБ. Інформатори МГБ зі слів тих, хто виконував, записав цю дослівну пісню, і вона є от в документах, що вони співали. «Зашуміли в лісі сосни, та й ся похилили, наших братів з України всіх повивозили. Одні в тюрмах пропадають і світа не бачать, другі в тайзі при роботі на рік гірко плачуть. Батько і мати на Сибірі з голоду вмирають, а ми, бідні, нещасливі, в тайзі пропадаємо. Під очі заливає, о Господи милосердний, за що так страдаємо? О Господи милосердний, і ми твої діти, чи ще довго нам прийдеться в цих тайгах сидіти? Ох, тут кругом шумлять тайги, і Амур клекоче, серце рветься на Україну, бо воно волі хоче. Не журіться, браття, сестри, не стане думок, щоб пропав Сибір проклятий і Дальній Восток». Тобто от настрої, і вони потім принесені були сюди назад, коли повернулися частина спецпоселенців. Ну, на жаль, час нашої програми вичерпано. Я дуже дякую за те, що ви погодились і прийшли для того, щоб поговорити на тему нашого сьогоднішнього дня. А я хочу нагадати про те, що 21 жовтня майже 1947 року майже 76 тисяч українців опинилися у копальнях на сході СРСР. Українське підпілля залишилося без підтримки. Через декілька років після депортації упівці згорнули організовану діяльність як окрема збройна одиниця, але продовжили боротись індивідуально. До зустрічі на телеканалі РТБ.